Ну і більше про кадрові ротації в уряді поговоримо з нашим гостем Валентином Гладких, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Валентине, вітаю вас, радий бачити. Мої вітання, дякую за запрошення. Дякую, що прийшли. Отже, пане Валентине, ротації в уряді, самі депутати, урядовці жартома називають урядопад. А чому зараз і чому настільки масово і майже одномоментно? Чи є тут причина, про яку в суспільстві мало говорять або не знають? Ну, по-перше, у мене сьогодні є підстави радіти, бо вчора після невдалих спроб деяких осіб звільнити, відправити у відставку, у багатьох були побоювання, що не вдасться реалізувати цю кадрову політику. Я робив припущення, що все нормально, не треба поспішати з висновками, доживемо до четверга. І сьогодні все-таки вдалося Верховній Раді України. Ви як експерт, ви вдало спрогнозували? Так, ну, є, знаєте, такий сеанс самолюбування, якщо так можна сказати, для того, щоб додати авторитетності своїм словам. Хоча іноді були прикрі помилки. Але якщо говорити про причини, ну, то президент України на це питання вже відповів. Тобто, по-перше, в широкому контексті, ще коли формували перший уряд, він говорив, що єдиним критерієм перебування людини на посаді – це буде готовність і здатність демонструвати результати і працювати на результат. І відтоді неодноразово доводив саме, що це є основним наріжним каменем його кадрової політики. І ми бачили, як поміняли один уряд, потім вже в цьому уряді Шмигаля поміняли неодноразово там багатьох міністрів, поміняли вже трьох генеральних прокурорів, поміняли керівника Служби безпеки України і багатьох міністрів. Тому якби я не здивований, в тому немає, до речі, міністра оборони поміняли не так давно, також таки дуже резонансна була тоді дискусія, і призначили Умєров, мені здається, цілком дає собі ради на цій посаді. І якщо так просто сказати, поміняли би вчора, вчора б таке питання поставили, поміняли б навесні, питали б навесні. Я схильний думати, що це пов'язано з тим, що традиційно в вересні все-таки починається відлік нового політичного сезону, принаймні в традиційному, раніше нова сесія Верховної Ради України починалася, так, зараз у нас воєнний стан, тому специфіка. Але ключове також зрозуміло, що попереду, знову ж таки, складний період, який вимагає рішучих і кроків, і рішень, і посилення інституційної спроможності. Тобто саме інституційної спроможності. Я думаю, що це основна причина, чому ці зміни відбулися саме зараз. Ну дивіться, якщо інформація достовірна і дійсно частина міністрів, вже тепер колишніх, просто перейде до Офісу президента, це означає, що до їхніх, в принципі, професійних якостей претензій, принаймні, не так багато. А, навіщо ця перестановка тоді така глобальна? Ну, дивіться, знову ж таки, є люди, які... Можуть краще? Ні, які продемонстрували свою здатність вирішувати певні задачі. Можливо, їх і призначали на ту чи іншу посаду для вирішення тих чи інших задач. Після того, як вони вирішили поставлені задачі, можливо, виникають інші завдання. І, можливо, для вирішення інших завдань потрібні інші люди. А ці люди, які продемонстрували свою здатність вирішувати завдання певного рівня складності на певних посадах, на сьогоднішній день мають можливість долучитися до іншої команди і спробувати продемонструвати себе вже на іншому рівні для вирішення інших завдань. Тобто, у нас традиційне уявлення про те, що якщо когось відправляють у відставку, то це завжди є поганим. Історична пам'ять. Історична пам'ять, погоджуюся з вами, хоча були випадки, коли, пам'ятаєте, уряди там повністю змінювали без звіту і спочатку здавали незадовільну оцінку уряду, але не відправляли відставку, потім давали задовільну оцінку, але відправляли у відставку. Тобто ми розуміємо, що навколо цього завжди були політичні маніпуляції і певні спекуляції. Але в цьому контексті, тут по кожній персоналі, мабуть, окремо треба говорити і по кожному призначенні. Але загалом, так, безумовно, що той факт, що деякі з осіб, які були сьогодні звільнені з одних посад і призначені на посади інші, це швидше свідчить про те, що є необхідність використати їхні знання, вміння і навички на інших посадах. І це означає, що на сьогоднішній день ці люди спромоглися все-таки підготувати собі наступників, які здатні підхопити оцей, грубо кажучи, прапор і йти
світле майбутнє, да, попри всю цю іронію. І я, до речі, з цього приводу щиро радію, тому що у нас оця от риторика завжди була про те, що ну, немає альтернатив. У нас завжди всі були незамінні, розумієте? А виявляється, що в принципі замінні, що в принципі завжди можна знайти, якщо бути зацікавлений в тому, да, щоб готувати цей кадровий резерв, да, як людина, яка 15 років віддала державній службі, знає, що таке кадровий резерв. І це насправді дуже важливий мав би бути інструмент, да, для того, щоб дійсно формувати цей от клас професійного чиновництва, клас бюрократів. І мені здається, що ці от зміни якраз і є свідченням того, що попри весь наш скепсис щодо інституційної спроможності України, насправді, все-таки наша державна служба і наші органи державної влади спроможні в своїх надрах формувати і вирощувати фахівців, які спроможні, в свою чергу, вирішувати управлінські завдання. Тобто ви зараз передбачили моє наступне запитання, бачите, друге передбачення вдало. Забагато тому, для одного дня. Тому що якраз я хотів запитати, чи є в Україні, чи існує він дійсний, реальний, оцей deep state так званий, який незалежно від того, там, наприклад, хто саме, яка персоналія буде там міністром закордонних справ, зможе продовжувати ту тяглість, так, далі, зовнішньої політики, зовнішнього вектору і так далі. Коли говорять про Deep State, мають на увазі дещо інше, але безумовно, що треба розуміти, що все-таки, ну, державна служба, всі ці міністерства укомплектовані, ну, тисячами людей. Ну, тобто, наприклад, коли я працював в апараті Верховної Ради України, апарат Верховної Ради України складався 1150 людей. Ну, тобто, це мається на увазі без технічного персоналу. Ну, для порівняння, наприклад, одна служба в Конгресі США, да, там Congressional Research Service, тоді складалася з 950 осіб. Да? Весь апарат 1150, тут тільки одна служба. Ну, я розумію, що чисельність депутатів, так, розміри країни, завдання, все це має значення. Але я до того, що, ну, не від міністра все залежить. Тобто міністр має підібрати команду, має делегувати повноваження, є директорати, є управління, ну, є департаменти, тобто там працюють безліч людей, багато з них працюють там багато років. От я з усією відповідальністю можу вам сказати, що будь-який працівник секретаріату комітету, будь-якого профільного комітету, розбирається в проблематиці краще, ніж новообраний народний депутат. Чому? Тому що працівник секретаріату займається цим питанням впродовж, ну, багатьох років. Тобто, від, я не знаю, від витоків, грубо кажучи, і до поточного моменту. А депутату, наприклад, треба з цим розібратися. Коли ми говоримо про виконавчу службу, то там це, ну, ще складніше і ще більш тривало. Тому, ну, і добре, що ці всі люди виросли в надрах, по суті, да? Тобто, що вони не є парашутістами, якщо так можна сказати. Також, ну, феномен, який я не дуже схвалю. А тут якраз, ну, є певна тяглість, простежується. Дуже добре, що є тяглість не тільки серед там середнього персоналу управлінського, не тільки там серед нижчого управлінського персоналу, маю на увазі в лавах органів центральної виконавчої влади, але є тяглість і на рівні вже, ну, вищих управлінських посад. Бо для мене міністри, ну, вони попри те, що є політичними посадами, вони все одно здійснюють функцію управління. І треба подивитися ще, які заступники міністрів. Mm-hmm. І дуже часто буває так, коли міністри міняються, да, міняються заступники, але зазвичай дуже рідко, коли всі заступники йдуть. Бо хтось має той, хто розбирається, як працює міністерство. Ну, так, міністерство, так, апарат. Ну, поки перебере важелі всі впливу, управлінські, тобто це забирає час. Тут великий плюс в тому, що всі ці люди, їм не треба пояснювати, що їм робити. Вони вже в курсі справ. Телеграф британський пише, що причиною відставки Дмитра Кулеби з поста міністра закордонних справ може бути, припускає Телеграф, що він не зміг домогтися дозволу від союзників на далекобійні удари по території Росії. Якщо це так, якщо, які можуть бути важелі впливу на партнерів у нового потенційного керівника МЗС Андрія Сабіги, ну і взагалі у нашого МЗС? Ну, я взагалі-то схильний думати, що у нас сьогодні ключову роль, провідну роль у міжнародних відносинах відіграє не міністр закордонних справ, а особисто президент України. Ну, і керівник його секретаріату, як, якому делегується частина повноважень. Якщо ми подивимося, ну, на результати на міжнародній рині, тобто це і підготовка першого глобального саміту миру, і до того, ну, підготовча ціла низка зустрічей, і підписання цих безпекових угод, ну, то ми
ми розуміємо, що там ключову роль відіграло все-таки не Міністерство закордонних справ. Це не означає, що Міністерство закордонних справ не важливо, або що міністр закордонних справ не важливий. Важливе, бо саме вони готували технічну частину, угу. І саме вони забезпечують потім реалізацію досягнутих домовленостей. Але ключову роль, якщо хочете, першу скрипку грає все-таки президент України. Тому я не знаю, на якому етапі виникли складнощі з досягненням саме такого рішення. Тобто, якщо, грубо кажучи, там дійсно президент досягнув якоїсь домовленості, але вона не була реалізована через те, що там хтось на іншому виконавчому рівні щось не зробив в належний спосіб, тоді, є певні питання і претензії. Але наскільки я чув з публічного обговорення, таких претензій не висувалося. Тобто, президент і формально ж у нас коаліція це формує, тобто монобільшість, яка має права коаліції, всім подякували за роботу, тобто це не було звільнення за профнепридатністю. Тобто це, і знову ж таки, Кулебу ж не звільнили, тобто він сам написав заяву про відставку. Що його спонукало і чи спонукало, це безліч може бути конспірології і припущення, що він сам не хотів, його там змусили. Але я аналізую тільки те, що ми маємо у фактажі, а не в якихось припущеннях. Які мають бути механізми? Я думаю, що є дипломати, є цілі мережі і інституції, які впливають. Наприклад, якщо ми згадаємо епопею з схваленням рішення Конгресу про надання Україні пакету допомоги, то ми пам'ятаємо, яку тоді роль відіграло, наприклад, формування громадської думки. Тобто ми розуміємо, що напередодні виборів, якщо там виборці схиляються на один бік або на інший, то це тисне на тих, хто рішення схвалюється. Ми пам'ятаємо, що тоді після візиту, знову ж таки, української делегації, рішення було схвалено. Але перед тим, як туди поїхав глава держави, знову ж таки, там українські депутати з різних фракцій і днювали, і ночували, як то кажуть. Тобто була зроблена велика робота, і посол, відповідно, в Штатах зробив величезний обсяг роботи. Причому це ж комунікація, нескінченна комунікація, комунікація, комунікація. Якщо десь якісь напрямки виявилися недостатньо ефективними, я думаю, що для того є міністр, для того, щоб проаналізувати, з'явити, де там була слабка ланка, чому так сталося, можливо, зробити кадрові якісь висновки. Це ми вже подивимося далі. І тоді рухатися далі. Я би не драматизував. Тобто, я думаю, що це просто все-таки журналісти, це не докер, але вони все-таки люблять... Пошуках сенсацій. Щоб красиво, завжди сенсаційно, скандально. Скандал, розслідування, сенсації. Пане Валентине, у нас буквально хвилина. Хочу вас ще запитати одне. Якої нової енергії чи то нового імпульсу очікує президент від нового Кабміну? Дивіться, Кабмін старий, просто Кабмін нові старий, міністри, бо більше того, там же ж не можна звільнити Кабмін в умовах воєнного стану, тобто є юридичні певні питання. Від нових міністрів, так. Так, а від нових міністрів, знову ж таки, на порядку денному стоять ті самі проблеми. Це забезпечення соціально-політичної, соціально-економічної стабільності. Напередодні, знову ж таки, зимового періоду. Це питання і макроекономічної стабільності, і багатьох інших аспектів, які пов'язані з соціальною проблематикою. Це, що стосується внутрішньополітичного. Якщо ми говоримо про зовнішньополітичну, також розуміємо пріоритетні завдання. Забезпечення подальшої підтримки, підготовка до саміту миру вже другого. І з огляду на те, кого призначили, знову ж таки, це в новостворене міністерство об'єднане. Там порядок денний той же самий. Євроінтеграція і євроатлантична інтеграція. Тяглість. Тяглість, я думаю, що якраз оце те, що міністр юстиції якраз буде займатися людина, яка до того була причетна до євроінтеграції, це дуже добре, тому що це уряд відіграє провідну роль в узгодженні законодавства. Ми на сьогоднішній день зайшли у цей переговорний процес, і на перший план дійсно вийшло узгодження національного законодавства з законодавством Європейського Союзу. Я думаю, що той факт, що людина, яка в цьому обізнана, очолила Міністерство юстиції, яке ключове є, я думаю, що це піде на користь. Пане Валентине, я вам дуже дякую за коментар, дякую за ваш час, за те, що прийшли. Я нагадаю, що нашим гостем сьогодні, шкода, що коротко, був Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Дуже вам дякую. Дякую вам.